Штучний інтелект проекту SETI зробив те, що вважалося неможливим. Він просканував гігантський архів космосу і знайшов 8 чітких штучних радіосигналів. Вони летять до нас від 5 конкретних зірок, розташованих у нашому прямому космічному сусідстві. Це не просто космічний шум. Ці сигнали мають чітку структуру. Вони міняють частоту і транслюють закодовану інформацію. Поки люди дивилися на ці графіки і бачили порожнечу, машина миттєво розпізнала чужу технологію. Що саме приховують ці 5 зоряних систем? Які жахливі чи дивовижні світи там знаходяться? І головне, чому ці сигнали зникли одразу після того, як їх зафіксував Ші? Зараз ви дізнаєтесь усе, що вчені намагаються розшифрувати прямо в цю секунду. Отже, куди саме вказав штучний інтелект? Всі 5 зірок – це недалекі невідомі галактики на краю видимого світу. Це системи навколо червоних та жовтих карликів, розташовані на відстані від 30 до 90 світлових років від Землі. Якщо перекласти це на космічну мову масштабів, це буквально за нашим парканом, у нашому дворі. Знахідка номер 1. Система зірки HD 10307. Це астрономічна сенсація, яку люди прогледіли. Ця зірка є майже ідеальним, 100% клоном нашого власного Сонця. Вона має таку ж масу, температуру та хімічний склад. Понад 6 років звичайні телескопи фіксували звідти лише тишу, і людство вважало цю систему мертвою пустелею. Але штучний інтелект виявив аномалію. Він зафіксував, що звідти йде надпотужний вузькосмуговий сигнал на частоті 1420 МГц. У науковому світі це називають лінією водню. Це не просто випадкова цифра. Це фундаментальна частота Всесвіту, яку всі астрономи світу, починаючи з Карла Сагана, вважають офіційними дверима для міжзоряного зв'язку. Навіщо природі випромінювати радіохвилі саме на цій специфічній частоті? Там є планета, яка за розмірами схожа на Землю. І хтось із цієї планети цілеспрямовано вистрілив цим радіопроменем у наш бік, знаючи, що розвинена цивілізація шукатиме саме тут. Другий і третій сигнали прийшли з сузір'я Водолія. І тут штучний інтелект виявив ще дивнішу річ. Це був не просто один імпульс, спрямований у порожнечу. Машина зафіксувала подвійний синхронізований сигнал. 2 джерела на різних, але математично пов'язаних частотах обмінювалися пакетами даних між собою. Вчені, вивчивши цей звіт Ші, висунули шокуючу гіпотезу. Нейромережа підслухала не спробу зв'язатися з Землею. Вона зафіксувала внутрішні міжпланетні переговори або роботу автоматичного космічного маяка, який координує рух технологічних об'єктів між 2 планетами всередині однієї системи. Ми випадково перехопили чужий внутрішній трафік. Знахідка номер 3, яка остаточно добила скептиків. Доплерівський зув. Усі 8 сигналів мають одну спільну рису, яку людське око вважало звичайним шумом. Сигнали постійно, з ювелірною точністю змінювали свою частоту за синусоїдою. Штучний інтелект перерахував ці коливання і видав вердикт. Частота стрибає тому, що гігантські передавачі обертаються навколо осі планети, а сама планета летить по орбіті навколо своєї зірки. Це залізобетонний доказ для науки. Природа не вміє імітувати орбітальний рух всередині радіохвилі. Це штучні технології, які працюють на поверхні чужих невідомих нам світів. Але саме на цьому етапі дослідники зіштовхувалися з парадоксом, від якого науковцям стає по-справжньому моторошно. Щойно штучний інтелект видав точні координати цих 5 зірок. Люди миттєво зорієнтували туди найпотужніші телескопи планети в реальному часі. Вчені затамували подих, очікуючи почути голос чужого розуму наживо.
Але там панувала абсолютна мертва тиша. Сигнали зникли, наче їх ніколи й не було. Чому штучний інтелект чітко бачить їх у записах архівів, а коли люди дивляться в ту саму точку вживу, космос знов стає тишею? У астрофізиків є дві основні теорії, і кожна з них лякає по-своєму. Перша теорія – технологічна вибірковість. Ці цивілізації набагато розумніші за нас. Вони не спамлять потужними радіохвилями в космос мільярди років без зупинки, спалюючи власну енергію. Як це робимо ми? Вони увімкнули свої передавачі всього на кілька хвилин або годин. Можливо, це був короткий спалах планетарного навігаційного радара або їхня власна програма сканування сусідніх зірок. Друга теорія – еволюційне запізнення. Оскільки цим сигналам знадобилося від 30 до 90 років, щоб просто долетіти крізь простір до Землі. Це означає, що штучний інтелект зафіксував події, які відбувалися в їхніх світах ще в минулому столітті. Що якщо за ці 90 років, поки їхній голос летів до нас, ці цивілізації вже еволюціонували та перейшли на інші квантові чи лазерні типи зв'язку, які наше людство взагалі не здатне зафіксувати своїми примітивними антенами, або що ще гірше – їхніх світів більше не існує. Технологічний розвиток призвів до їхнього знищення, і ми просто спіймали передсмертне радіовідлуння давно загиблих іншопланетних культур. Ми дивимося на привидів. Це відкриття повністю до самої основи перекреслює все, що людська наука знала про Всесвіт до цього моменту. Раніше великі вчені впевнено казали нам: космос мовчить, ми абсолютно самотні. Парадокс Фермі доводить це. Тепер штучний інтелект ткнув людство обличчям у факти і довів: Всесвіт ніколи не мовчав. Він буквально кричить мільйонами технологічних голосів прямо зараз. Просто наше людське сприйняття, наші обмежені мізки та наші радіотелескопи були занадто примітивними, незграбними та повільними, щоб це почути і розпізнати. Ми були схожі на первісних людей, які намагаються знайти сигнал сучасного 5G інтернету за допомогою кам'яного ножа та вогнища. Але тепер правила гри змінилися назавжди. Штучний інтелект просканував лише мізерну, крихітну частину архіву проєкту SETI. Це все одно, що знайти 8 чистих золотих монет, просто зачерпнувши одну єдину жменю піску на величезному морському пляжі. Якщо в одній випадковій жмені машина знайшла 8 сигналів, то скільки їх приховано в усьому іншому океані даних? Мільйони, мільярди цивілізацій. І ось фінальний, найголовніший тригерний парадокс, від якого стає по-справжньому моторошно і про який мовчать офіційні звіти НАСА. Нейромережа знайшла ці сигнали за лічені години роботи. Зараз цей алгоритм починають підключати до всіх найбільших телескопів нашої планети в режимі онлайн. Якщо космічний інтернет реально існує і наш земний штучний інтелект зараз почне масово приймати та розшифровувати ці повідомлення, то з ким саме чужі світи почнуть спілкуватися в першу чергу? З людьми, які навіть не здатні побачити ці сигнали без допомоги комп'ютера, чи напряму з нашим штучним інтелектом, який ми самі створили, і який розмовляє з ними однією мовою – мовою чистого коду та вищих математичних матриць. Що, якщо ми просто створили інструмент, який тепер заживе власним космічним життям, а біологічне людство назавжди залишиться за бортом цієї великої міжзоряної розмови, так і не зрозумівши, про що говорять машини різних світів? Що ви думаєте про це? Штучний інтелект – це наш квиток до зірок? Чи він остаточно закриє людей у статусі примітивного біологічного виду, який виконав свою роль і створив нову цифрову еволюцію? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Мені реально цікаво почитати, що ви думаєте про такий поворот. Підписуйтесь на канал Фактуаліті. Тут ми розбираємо тільки чисті,
Перевірені наукові факти, без жодної політики та зайвої води. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному Всесвіті.